Кольоровий карантин. МОЗ поділило Україну на карантинні зони. Дніпропетровська область у зеленій. Це значить, в регіоні діють найм'якші обмеження. У зеленому це загальне для території України доведення до того, поки область в цілому не перевищує 5 днів поспіль 4 національних показники. Це у громадських будівлях і транспорті повинна бути маска на обличчі, проведення масових заходів повинно бути не більше однієї людини на 5 квадратних метрів, а також кінотеатри будуть функціонувати з заповненістю на 50%. Перевезення пасажирів у громадському транспорті повинно бути тільки в межах визначених місць для сидіння. Чи дотримуються зелених правил у Дніпрі? Вирушаємо на перевірку. Кінцева зупинка 121-го маршруту. Водії запевняють, правил дотримуються. Людей привозять сидячи і в масках. Ігнорують норми лише одиниці. Не буває, що такий є наглий, там ребят такі, що да, заходять, ну, через себе. Ти ж не будеш дратися. Пасажири різні, є адекватні, є... Не очень. В основном, да, в основном все соблюдают, как бы, ну, это здоровье каждого. Пасажиры подтверждают. 21-й маршрут, он нормальный, он никогда не нарушает правила. Чи всі пасажири в масках? Конечно, всі. Каждый отвечает сам за себя. Всі сидячи тільки перевозять? Да. Да. А ось в об'єктиві відеокамери інші маршрути. Тут пасажири і стоячі, і без масок. Ви дотримуєтесь маскового режиму? Ой, да, зараз, да. Так? А чому ви без маски вийшли? Ну, случайно, перший раз так вийшло, якщо чесно. І що ви вийшли з трамваю без маски? Ви ж знаєте, що в транспортному засобі треба... Да, я знаю, вот, ну, я соблюдаю правила, но я себе маску из дома не взял. Чому без маски? Тому що надоело. А, тобто ви не дотримуєтесь маскового режиму? Ні. В громадському транспорті? Не дотримуюсь. Ой, стараюсь, ну, не завжди. В тролейбусах, да, потому что нас не пропустят. Просто-напросто. А от зараз достала маску, одягну. Не відміняли масковий режим і в магазинах. В одній з мереж супермаркетів покупця не обслугують, допоки він не вдягне захисний засіб. Як у крамницях, кафе, ресторанах та перукарнях дотримуються карантинних норм, перевіряє Держпродспоживслужба. За словами фахівців, найчастіші порушення – відсутність масок та антисептиків, недотримання дистанції. Початку травня перевірками охоплено майже 7 тисяч суб'єктів господарювання, у тому числі виявлено 1500 суб'єктів господарювання з порушеннями. Складено 294 протоколи про адміністративні правопорушення. І, крім того, надано 1208 пропозицій. У тому числі направлено листи до Держпродспоживслужби, направлено листи до Національної поліції і до органів місцевого самоврядування. Інформацію про карантинні зони МОЗ оновлюватиме щотижня. Тож, якщо ігнорувати протиепідемічні правила, можна з легкістю втратити зелену позицію. Для того, щоб не перейти в жовту зону, в нас має не збільшувати кількість захворюваних, в нас не має збільшуватися кількість ліжкомісць, не має заповнитися до 50%. Ну і, звичайно, в нас має бути тестування проведене, ну, не від поліції це залежить. Олександра Філь, Кирило Ан, Денис Крикус, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».